Одна з тих мініатюр, я їх називаю з категорії в меморіс, які запам'ятаються глядачеві надовго. І я хотів би, щоб ви, жінки, цінували ось цю мініатюру, тому що всі гумористи пишуть мініатюри про те, як жінка розбила чоловікові машину. І тільки ми написали, як чоловік жінці, бо ми вас любимо, ми вас поважаємо, ми вас на руках носимо, ми нікому не дозволимо вас ображати. І що я часом брешу, але це не має ніякого відношення до того, про що я буду говорити зараз. А зараз я хотів би, щоб вас знову ж таки в пам'яті сплила така приємна мить. Я думаю, багато хто з тут присутніх у травні цього року споглядав по телевізору той феєричний виступ одного молодого чоловіка, який від всієї України поїхав захищати честь нашої держави на тому великому, видатному музичному конкурсі, де всі країни між собою змагаються. Ми всі за нього вболівали. Та що там всі вболівали? Я коментував то дійство. Я, звичайно, маю на увазі того молодого чоловіка, за якого ми тримали всі пальці схрещені і кулачки стиснуті під час конкурсу Євробачення. Пані та панове, зустрічайте, Меловін! Купаємо в оваціях Меловіна, нове покоління українського шоу-бізнесу, беззаперечно улюбленця жіночої аудиторії України. Я, по-перше, дуже тобі дякую, що ти знайшов час нас завітати. Дякую, тобі, ми дякую. Розуміємо, який в тебе зараз насичений і розписаний графік. Я два слова хотів би з тобою переговорити, але спочатку послухайте, ну який же ж Меловін без рояля? Рояль в студію! Несіть, хлопці! Обережно, хлопці, обережно. Розвертайте такого. Стільця пиндиком вперед. Ну ладно. Як вам зручно. Дякую, джентльмени. Давай так, чуть-чуть вийдемо сюди, щоб нас було видніше. Значить, до рояля ми обов'язково повернемося трошки пізніше. Я два слова хотів з тобою поговорити якраз про той виступ твій на Євробаченні. Скажи, будь ласка, ти відчував там на сцені підтримку з України? А вже ж відчував. Дякую, Україну. По-перше, дуже багато листів було, дуже багато дзвінків було моєму директору. Ми не брали слухавку, тому що це роумінг, а всі гроші ми відправили на вогонь. Тому вибачайте. Я якраз хотів перепитатися, а там, коли та драбина горіла, тобі дупу не пекло? Ні, не пекло, не пекло, ні. Я ще, знаєш, що хотів запитатися, я ніколи не виступав на Євробаченні. Що було найтяжче там в Португалії на сцені для тебе? Найтяжче? Мені здається, не в Португалії, а найтяжче було на нас відборі в Україні. Це було дуже важко, а сам, не, ну, там просто, сам конкурс... Там просто був такий ведучий, через якого і було, все важко, я розумію. Але там було легко. Слухай, я знаю, що твоїх фанатів називають меловінатори. Так, так. Це дуже круто, я не знаю там, я знаю тільки, що були котята Ані Сідакової, але ну, я б ніколи своїх фанатів не називав котята. Ну, бо вони рано чи пізно виростають, і вони, ну, пахнуть, ну, але таке. Я що хотів запитати, дивися, коли в їжака і в їжачихи народжується дитинка, вона їжаченя. А коли в зайця і в зайчихи, воно зайченя. Коли так. В котика і в киці, воно котеня. А якщо в меловінатора і в меловінаторки народиться дитинка, воно буде як меланоітарення? Ні, знаєш, мені здається, все ж одно меловінатор. Просто меловінатор, так. Просто маленький меловінатор? Так, є. Маленький, кулицицький, але меловінатор. Так, але меловінатор. Я, до речі, хотів, знаєте, що зазначити, що Мел у нас не вперше на варіати-шоу. Минулого року Меловін також приходив до нас сюди, в студію, на зйомки варіати-шоу. Давайте пригадаємо всі разом, яким був його вихід. Я сьогодні знов цілий день ходжу такий «We wait a wonder, we wait a wonder, we wait a wonder, this time I'm gonna stay!» Блін, щось причулося. Так що... Сьогодні, зважаючи на заслуги перед батьківщиною, керівництво нового каналу вирішило виділити Мелу не 3 секунди в ефірі програми «Варіати-шоу», а 7 хвилин.
7 хвилин. До речі, 2 з них ми з тобою вже проговорили. Ага, так, але цих 5, які залишилися, я пропоную використати максимально з користю для нас і для глядачів. Друзі, я знаю, що Мел незабаром вирушає у тур. Так. Так? І я знаю, що спеціально для цього туру ти написав хіт, бомбезну нову пісню, справжню хітяру. Написав. Написав. До речі, її ще ніхто не чув. Вона не крутилася ніде, ні по телеку, ні по радіо. Її ніхто не чув, ну як ніхто? Ми вже з Мелом, ну ж не просто так, знаєте, ми вже колеги, звичайно, я був у нього на студії, я чув цю пісню. Друзі, це хітяра така, що я вам кажу, от Монатік уже прокидається в холодному поту. Тому що там це просто підірває, я думаю, не тільки Україну, а й Європу. І, відповідно, ну, користуючись твоєю присутністю тут сьогодні у нас в студії, я хотів запитатися, скажіть, будь ласка, чи міг би ти зробити таку величезну приємність всім нашим глядачам і нашим телеглядачам, чи міг би ти презентувати свій хіт тут? Ні. Ну, ні, то ні. Це були варіати шоу, до побачення. Ми зустрінемося з вами рівно за тиждень. У нас в студії був Меловін. А також Валентин Сергійчук, Віталій Тильний, Владзьо, Володимир Жогло, Сергій Полупан, Сергій Притула. Бережіть себе, до побачення. Ну я ж ми рояль притарабанили, ну що ти, ну ні, ну ні. Ти звізда, ну я ж не буду тебе заставляти. Це потім. Дякую.